Доброго ранку. Ви вже вмієте надсилати смс, а сьогодні скористаємося месенджерами. Месенджери – це телекомунікаційні служби для обміну безкоштовними текстовими повідомленнями між комп'ютерами або іншими пристроями користувачів через комп'ютерні мережі, як правило, через інтернет. Найпопулярніші – Viber, Messenger, Telegram. Для початку встановимо необхідний додаток. Наприклад, Viber. Не хвилюйтесь, це не складно. Для цього шукайте на своєму смартфоні Play Market. Він виглядає ось так. Play Market – це своєрідний магазин додатків і розваг, які використовуються у системі Android. Коли додаток відкрився, у рядку пошуку пишемо слово Viber і натискаємо «Завантажити». Для реєстрації на робочому столі телефону знаходимо бузковий значок. Тепер введіть ваш номер телефону. За декілька секунд прийде смс з кодом підтвердження. Готово! Тепер ви можете обмінюватися безкоштовними повідомленнями і фотографіями з іншими користувачами. І навіть телефонувати їм. На сьогодні все. До зустрічі!